27 квітня коростенські спортсмени взяли участь у чемпіонаті з боротьби у київському клубі «Рубін». Змагання проходили за правилами Міжнародної федерації елітних боїв, яка розробила 4 версії поєдинків, а саме бокс-файтинг, фул-файтинг, СК-1 та СК-2. Коростенські спортсмени з клубу фрі-файту та кікбоксингу виступили в розділі СК-1 за правилами тайського боксу. Серед суперників наших бійців були спортсмени з Фастова, київського клубу тайського боксу та клубу «Січ» міста Лубни Полтавської області. Загальна кількість бійців чемпіонату становила 80 осіб, загалом 8 команд. Отже, серед здобутків коростенців перше місце у ваговій категорії 65 кг зайняв Владислав Кучинський, перше місце в категорії 79 кг зайняв Марк Лукашевич, друге місце в категорії 58 кг посів Олександр Рожанський. Один з тренерів бійців Юрій Євстафів відмітив, що деякі спортсмени вперше брали участь у змаганнях такого рівня. Учасники чемпіонату дякують за допомогу в організації поїздки священнику Георгію, настоятелю Свято-Покровської церкви.